На першому діловому новини у студії працює Дар'я Мезенцева. Вітаю вас! Мільйонні оборудки в Укртрансбезпеці на закупівлях вагових комплексів для зваження викрила служба безпеки Україна. Корупційну схему організували два роки тому. Поклали собі в кишеню 109 мільйонів гривень. Нині вже екс керівники Державної служби з безпеки транспорту. Змовилися з постачальниками і розжилися державними мільйонами завдяки завищенню цін на вагові комплекси. До того ж, комплектація обладнання не дозволяла їх виконувати за призначенням дійшли висновку слідчі. Поліціянти провели обшуки у підозрюваних та вилучили документи, які вказують на махінації. Після завершення всіх експертиз прийматиметься рішення щодо підозри фігурантам справи. Після підозри у розтратах коштів на посаді гендиректора електроважмашу знову поновили Віктора Буська. Фонд держмена продовжив його повноваження на умовах початкового контракту. Нагадаємо, в 2019-2020 посадові особи електроважмашу уклали низку завідомо збиткових угод. Під виглядом договірних відносин поставка агрегатів та запчастин тепловозів відбувалася в обхід санкцій із держпідприємствами до брянського машинобудівного заводу. Підприємство є найбільшим виробником маневрових та магістральних тепловозів у Росії. Усі розрахунки проводилися у російських рублях. При цьому продукція реалізувалась за вартістю значно нижчою від фактичної собівартості. Використав стадіон Чорноморець, аби вивезти з власного «Імексбанку» більше 8 мільярдів гривень. Як повідомляють у ЗМІ, колишній власник стадіону Леонід Клімов організував схему, за якою банк надавав кредити різним компаніям протягом 2011-2014 років. Згодом договори застави розірвали та вивели з банку всі високоліквідні активи. Розлогіше про мільярдну аферу. Дивіться далі. Мільярдні оборудки навколо стадіону Чорноморець. Колишній власник стадіону Леонід Клімов використав спортивну арену, аби вивести 8 мільярдів 300 мільйонів гривень з власного імексбанку. А саме переписав стадіон під заставу для 41-го кредитного договору. Якщо в 2011 році стадіон забезпечував один кредитний договір на 70 мільйонів гривень, то у 2014-му обсяг угод, де був заставлений Чорноморець, значно виріс. Він забезпечував 41 договір на 8 мільярдів 300 мільйонів. Гривень. Тоді й стало відомо, через розірвання договорів застави з імексбанку вивели найліквідніші активи іпотеку, нерухомість та нежитлові будівлі. А через деякий час НБУ визнав установу банкрутом. Як відомо, 90% балансової вартості банку становили кредити, надані різним компаніям протягом 2011-2014 років. При цьому кінцевим бенефіціаром більшості позичальників був власник банку Леонід Клімов. Нині ж стадіон перебуває у власності держави, однак, як зазначають у ЗМІ, контролюють його і досі структури пов'язані з клімовим. Мільярдний борг МАУ довів у суді Украерорух. Тепер компанія вже не зможе блокувати його сплату та змушена буде відшкодувати його разом зі штрафами держпідприємству. Деталі справи знають наші журналісти. Державний УкрАерорух виграв суд у приватної авіаційної компанії Мау та відмовлялася сплачувати кошти за аеронавігаційне обслуговування, стверджувала умови договору дискримінаційні. УкрАерорусі натомість зазначали, у такий спосіб Мау вимагала привілейованого положення для себе за рахунок інших учасників ринку. А це неприпустимо. У держпідприємстві кажуть, своїм рішенням суд фактично позбавив МАУ одного з механізмів блокування сплати боргу. Тим паче, і сума накопичилася вже чимала, тільки станом на осінь Минулого року вона становила мільярд гривень, а це з урахуванням штрафів. При цьому авіакомпанія лишалася найбільшим боржником перед украерорухом. Нагадаємо, оскаржувати фінансові зобов'язання у суді приватна фірма почала ще восени 2018-го. Зокрема, Мау хотіла змінити низку пунктів у договорі співробітництва з УкрАерорухом на 2019 рік. У першій інстанції клопотання УкрАероруху суд підтримав частково, однак днями апеляція повністю задовольнила вимоги держпідприємства. Слід зазнати. Судові тяганини за боргами Мау перед «УкрАгрорухом» тривають вже не один рік. Так ще в 2012 році в «УкрАгрорусі» зазначали, зі зміною власника приватної Мау настала криза у діалозі між компаніями. Компанія-олігарха перестала сплачувати держпідприємству за послуги. Після призначення Андрія Єрмака головою «УкрАгроруху» стосунки фірм вийшли на новий рівень. Мау відновила виплати, однак так і не реструктуризувала накопичений борг. Здирницька цінова політика енергетичного монополіста ДТЕК ціни на електроенергію в Україні перевищили європейські за даними Єврокомісії. Середня вартість електроенергії на ринку на добу на парад в першому кварталі року була вища ніж в країнах ЄС. Зокрема, при цьому найвищою була ціна в зоні Буштинського енергоострова майже 30 євро за мегаватт за годину. Загалом в першому кварталі цього року найвищі ціни зафіксували в 27 країнах. ЄС на першому місці Греція там вартість електроенергії становила. 50 євро мегават за годину. За нею слідують Болгарія, Румунія, Угорщина та Польща, де ціни коливалися від 41 до 42 євро за годину мегават. При цьому найдешевша електроенергія була в Норвегії та Швеції. Там ціна становила 15 і 17 євро за мегават за годину відповідно. 500 мільйонів євро кредиту виділить європейський інвестиційний банк на дорожні проєкти в Україні. Серед них будівництво влійської об'їзної дороги та ремонт траси Київ-Одеса. Парламент ратифікував відповідні угоди. Зокрема, очікується, що тепер 450 мільйонів євро надійдуть у рамках третьої фінансової угоди європейські дороги України. Її уклали минулого листопада. Позику нададуть на 25 років. Гаситимуть та обслуговуватимуть кредит із дорожнього фонду. Ще 50 мільйонів євро залучили в межах проєкту транспортний зв'язок в Україні. Загалом програма передбачає 100 мільйонів фінансування з них половина надається у позику а іншу половину становлять грантові кошти від Євросоюзу. У Євросоюзі анонсували перегляд угоди про співробітництво з нашою державою. Дату початку перемовин не назвали, утім зауважили. Йдеться про збільшення товарообігу і не тільки з Україною. Деталі далі у випуску. Збільшення товарообігу з країнами панєвропейського і середземноморського регіону про таку ініціативу заговорили в Євроспільноті. кажуть, пропозиції модернізують торгові угоди ЄС з партнерами, роблячи правила походження більш гнучкими і зручними для бізнесу. Це стосується таких країн, як Ісландія, Норвегія, Швейцарія, Фарейські острови, Туреччина, Єгипет, Ізраїль, Йорданія, Ліван, Палестина, Грузія, Республіка Молдова, Україна, Албанія, Боснія і Герцеговина – Північна Македонія, Чорногорія, Сербія і Косово для України перегляд також означатиме збільшення обсягів товарообігу. До того ж, вітчизняний уряд вже кілька разів анонсував перегляд угоди на початок 2021-го. Адже за більшістю товарних пропозицій наша держава швидко закриває квоти. При цьому потенціал, передусім, сільськогосподарський значно більший. На сьогодні єс основний торгівельний партнер Києва на євроспільноту припадає 41% від сукупного обсягу купівель. Продажів, а динаміка, якщо порівнювати, рік до року є сталою. Виплати бізнесу продовжаться до грудня. Про таке заявили в німецькому уряді. Програма допомоги передбачає компенсації всім, чиї місячні обороти просіли в половину за умови надання відповідного звіту. Чи багато бізнесменів скористалися нагодою? Дивіться за мить. Німеччина продовжить виплати підприємцям до грудня. Про це заявили в Міністерстві економіки країни. Йдеться про фінансову допомогу малому і середньому бізнесу, який найбільше постраждав від пандемії COVID-19. максимальний розмір дотацій одній фірмі 150 тисяч євро. Як заявили в Берліні, німецький бізнес активно користується пільговими умовами державних кредитних програм за півтора місяця, що діє програма надійшло 83 тисячі заявок і виплачено майже 45 мільярдів євро. Нагадаємо, стратегію фінансової підтримки німецьких підприємців було погоджено на тлі безпрецедентної кризи, викликаної коронавірусом. За умовами програми, малі та середні підприємства, як організації, так і фізичні особи мають право претендувати на компенсацію в 50 тисяч євро на місяць протягом 90 днів. При цьому фірма повинна засвідчити, що її місячний обіг упав на щонайменше 40% у порівнянні з показниками 2019-го. Загалом на порятунок економіки Берлін виділив 130 мільярдів євро. Золото дорожчає, доходи зменшуються. З такою ситуацією зіткнувся Пакистан в країні, де носити багато дорогих прикрас правило хорошого тону. Люди змушені шукати дешевші й доступніші аналоги. А компанії змінюють спеціалізацію, щоб задовольнити нові потреби ринку. Сурогат замість золота. Через надмірно високі ціни на метал дедалі більше пакистанців вимушені купувати біжутерію. Це ринок ювелірних прикрас у місті Карачі, клієнтів обмаль, торгівля практично зупинилася. Все тому кажуть економісти, що за умов макроекономічної нестабільності інвестори прагнуть вкладати гроші в золото як найбільш надійний варіант зберегти свої капітали, звідси подорожчання активу на ринках. Курс долара на міжнародному ринку падає. Це одна з причин зростання ціни на золото. До того ж, у Пакистані завжди було популярно купувати багато коштовностей, а це ще більше стимулює торговців підіймати ціни. Золоті прикраси невід'ємна частина шатів для наречених у пакистанській традиції. Утім, пересічним громадянам збирати крам для своїх дочок усе складніше. Через пандемію ціни на метал захмарні. Я не можу собі дозволити золоті прикраси. Довелося купувати біжутерію. І таких, хто вимушено купує дешевші варіанти, більшість ті, хто не може придбати прикраси, орендують їх на весільній церемонії чи оплачують частинами. Доходи середнього класу різко скоротилися. А між тим продавці золота виходу з ситуації не бачать. Ринок прикрас через карантин тривалий час стояв закритим. Попри послаблення, збільшення доходів немає. А в деяких навіть навпаки. За останні три місяці, що ми були на карантині, бізнес скоротився нічим платити зарплату співробітникам. Не кажучи вже про рахунки за комірне та оренду крамниць. Пандемія відкинула нас на п'ять років назад. Між тим, деякі пакистанські ювелірні компанії також змінюють вектор. І щоб не втратити остаточно доходів, разом із клієнтами переходять на дешевшу біжутерію. На цьому все Я з вами прощаюся. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. До зустрічі.